Вітаю глядачів. Хочу показати вам, зробив я нові стелажі на легківки. В попередньому відео на огляд моєї колекції я знімав, що була стара стінка радянська, і в ній були такі в мене саморобні полички, і там всі антилегенди, легківки, буси. І зараз я вже цю стінку забрав і на її місце зробив ось такі стелажі нові. Тепер чекає робота розкладання моделей всіх. Ось як розкладу, то зніму зараз продовження буде. Ось що, починаємо розкладати. Ну, ось минуло кілька днів, десь 2-3 дні. І нарешті я розставив вже всі модельки, ще планував як, переставляв кілька разів. Ось давайте почнемо з цього першого. Тут у мене поліцейські машини світу колекція. Ось так вони виглядають на цих стелажах. Наступний стелаж. Також тут буси та інші закордонні авто. Ось тут я розставив ось так їх. Тут старі машини. Так, ці вже більше стелажі. Тут також закордонні, там на горі джипи. Ось, і йдуть вниз. Ці всі машини в мене в моєму огляді про колекцію, вони вже були, просто я їх тепер по-новому розставив. Тут суперкари внизу. І Порше. Так, ну а ці залишились три стелажі. Це радянські, всі радянські машини. Ось тут почнемо вгорі газелі. І так далі. Тут в основному автолегенди. Та інші журнальні польські та румунські випуски, моделі. Ось тут я поставив вантажівки газони 51, тому що на загальному, де вантажівки, місця нема, і тут вирішив, вони якраз підходять. Гарно тут всі. І останній стелаж. Також оці всі машини. Ще зробив перестановочку на цьому маленькому стелажі вузькому. Я поставив всі модельки виробництва Радянського Союзу 80-х років. Тут вгорі КАМАЗи, МАЗ-ЗІЛИ, АМО-ГАЗ і всі, всі решта. І внизу до них притулив трактори. Ось тепер я її розставив. Ось так. Їх раніше не було практично видно, вони так погано в мене в тій старій стінці стояли. А тут вже їх буде гарно видно. Ну ось так тепер буде виглядати моя колекція моделей. Повністю практично вся кімната в стелажах.
Ну що ж, дякую за увагу. До зустрічі.